Президент Володимир Зеленський голосив про відставку головкома у сьогоднішньому вечірньому зверненні. І дав зрозуміти, причиною змін є невдалий літній контрнаступ Збройних сил України. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. Реалізувати його – наш обов'язок. Крім того, глава держави чекає від ЗСУ на чолі з новим головнокомандувачем Олександром Сирський новий план дій війська на 2024 рік. Очікую найближчим часом таких змін в Збройних силах України. На столі має з'явитись реалістичний, детальний план дій Збройних сил України на 2024 рік. Із врахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив. Але перед цим лідер держави і генерал мали зустріч, і її Володимир Зеленський окреслив словами «Час для оновлення саме зараз». Далі буду цитувати. Зустрівся з генералом Валерієм Залужним, подякував за 2 роки захисту України. Обговорили, якого оновлення потребують Збройні сили України. Обговорили також, хто може бути в оновленому керівництві Збройних сил України. Час для такого оновлення саме зараз. Запропонував Валерію Федоровичу і надалі бути в команді. Обов'язково переможемо. Кінець цитати. Заяву за результатами зустрічі зробив і головком. Зацитую Валерія Федоровича. У перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти підлого та сильного ворога. Вистояли разом. Наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 22-го року відрізняються від завдань 24-го. Тому усі повинні змінитися та адаптуватися до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Щойно ми зустрілися з Верховним Головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний усім, хто поруч. Команді Генерального штабу, Міністерства оборони, Президенту України. Кінець цитати. На відставку Залужного відреагував і міністр оборони Рустам Умєров. Він написав, що генералу випало одне з найскладніших завдань – керувати Збройними силами України під час Великої війни з Росією. Він зазначив, що війна не залишається однаковою. Війна змінюється та вимагає змін. Бойові дії 22-го, 23-го та 24-го – це 3 різні реальності. Далі цитата. 24-й принесе нові зміни, до яких мусимо бути готові. Потрібні нові підходи, нові стратегії. Сьогодні було ухвалено рішення про необхідність зміни керівництва Збройних сил України. Щиро вдячні Валерію Федоровичу за всі досягнення та перемоги. Кінець цитати. Низка військових і політиків також відреагували на відставку Залужного. Так пост вдячності написав нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Цитата. Для українців ви не просто генерал і навіть не головнокомандувач. Ви уособлення мужності, стійкості та єдності України. Сподіваюсь, ви продовжите робити те, що виходило у вас найкраще. Працювати на користь нашої країни. Кінець цитати. А ось що написав військовий Анатолій Штефан. Честь, пане головнокомандувач. Честь, пане генерал. Честь, Валерій Федорович. Честь, брате. Війна триває. Власне, станом на зараз указу поки що немає. Як тільки він з'явиться, тоді ми зможемо офіційно говорити про те, що Валерій Залужний більше не обіймає посаду головнокомандувача Збройних сил України. Нагадаю, що буквально вчора «Українська правда» написала, що Валерій Залужний готовий піти з посади головнокомандувача. Він внутрішньо прийняв це як факт. А тому нині генерал лише чекає остаточний указ президента Зеленського. Журналісти з'ясували, що перша розмова про ймовірне звільнення Залужного відбулася 29 січня. На ній були присутні глава держави, міністр оборони Рустам Умєров і сам головком. Цитую. Розмова президента з Валерієм Федоровичем була напрочуд спокійною, але геть не стосувалася планування війни. Зеленський прямим текстом повідомив Залужному, що вирішив переформатувати військову команду, зокрема замінити головкома ЗСУ. Кінець цитати. За інформацією видання, в Генштабі очікували на укази президента про відставку Залужного та Шаптали в п'ятницю 2 лютого.
часткову бажання звільнити Залужного президент підтвердив лише в ніч на 5 лютого, коли з'явилося його інтерв'ю італійським ЗМІ. Прізвище генерала не пролунало, але Зеленський анонсував велике перезавантаження у верхівці керівництва країною. Які ж наслідки матиме відставка Залужного? Раніше газета Financial Times писала, що на Заході цю можливість сприймають нервово. Союзники, за даними видання, вважають, що конфлікт між президентом та главкомом може призвести до негативних наслідків, адже зараз для України ключовим аспектом є єдність. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Нагадаю, що головною метою Залужного на посаді головкома була трансформація Збройних сил. Генерал не раз говорив, що головне в армії – люди. Далі цитата. Загальний курс на реформування ЗСУ згідно з принципами та стандартами НАТО залишається незворотнім. І ключове тут – принципи. Зміни повинні відбуватися, перш за все, у світогляді та ставленні до людей. Я б хотів, щоб ви повернулися обличчям до людей, своїх підлеглих. Моє ставлення до людей не змінювалося протягом всієї моєї служби. Кінець цитати. Володимир Зеленський визначився із новим головнокомандувачем ЗСУ. Замість Залужного на цю посаду обійме Олександр Сирський. Про це у вечірньому зверненні повідомив сам президент. Послухаємо. Він має успішний досвід захисту. Провів київську оборонну операцію. Він має також і успішний досвід наступу харківської визвольної операції. Я призначив генерал-полковника Сирського головнокомандувачем Збройних сил України. То що ж відомо про нового головнокомандувача? Олександрові Сирському 58 років. Він народився в селі Новинки Володимирської області. Закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Починав службу 1986 року в радянській армії командиром мотострілецького зводу. Взимку 2015 року він був одним із головних командирів АТО під час боїв за Дебальцеве. Йому вдалося вивести українське угруповання з майже оточеного росіянами міста. За цю операцію Сирського нагородили орденом Богдана Хмельницького. До початку повномасштабного вторгнення очолив сухопутні війська ЗСУ. Серед його здобутків – низка успішних операцій, наприклад, оборона Києва, внаслідок якої окупанти відступили і залишили північну територію країни. Також саме Сирський командував контрнаступом на Харківщині восени 22-го року. Якраз після цієї успішної операції у ЗМІ почали ходити чутки про генерала як про ймовірного наступника Залужного. Минулий рік став справжнім випробуванням для Сирського. Він командував обороною українських військ під Бахмутом. Росіянам вдалося захопити місто і його околиці лише після багатьох місяців облоги і десятків тисяч жертв. Важливу роль в окупації міста тоді відіграли найманці ПВК «Вагнер». А вже в рамках контрнаступу ЗСУ під керівництвом Сирського вдалося звільнити сусідні з Бахмутом села Кліщівку та Андріївку. Також генерал успішно разом із силами оборони тримає захист на Куп'янському напрямку. Окупанти вже котрий місяць намагаються прорватися у сусідню Синьківку, щоб оточити важливий транспортний вузол. За даними BBC, Сирський має величезну повагу в армії. Журналісти відзначили, що генерал імпонує своєю цілеспрямованістю, рішучістю та хитрістю. Сирський зізнавався в інтерв'ю, що спить лише 4,5 години на добу. Мовляв, єдина релаксація – це щоденні заняття у тренажерному залі. Проте деякі співрозмовники BBC вказували, що Сирський нібито не надто ретельно ставиться до збереження життя солдатів. Також йому закидали, що він любить порушувати вертикаль влади і втручатись у керування підрозділами аж до рівня роти. Тим не менше, всі сходились на думці, що Сирський має гарні відносини з Офісом президента. У своєму зверненні Володимир Зеленський також додав, що разом із Сирським до керівництва ЗСУ приступає нова управлінська команда. Глава держави підкреслив, хоче, щоб бачення війни було єдиним і у воїнів на передовій, і в генеральному штабі та на ставці. Імена потенційних членів нової команди Сирського Зеленський озвучив у своєму зверненні. Увага на екран. Я провів десятки розмов з командирами різного рівня. Зокрема, сьогодні говорив з бригадними генералами Андрієм Гнатовим, Михайлом Драпатим, Ігорем Скібюком та полковниками Павлом Палісою і Вадимом Сухаревським. Усі вони розглядаються на керівні посади в армії та служитимуть під проводом
найбільш досвідченого українського командувача, бойового командувача, генерал-полковника Олександра Сирського. Нагадаю, що рішенню призначити Олександра Сирського передував тривалий конфлікт президента із головкомом Валерієм Залужним. Принаймні, про напружені стосунки між ними писали ЗМІ. Журналісти з'ясували, що глава держави та головком розійшлися в поглядах щодо певних воєнних операцій. А останньою краплею нібито стали публікації Залужного у західних виданнях, де генерал констатував глухий кут у війні і пропонував шляхи вирішення проблеми. Друзі, чи задоволені ви зміною Залужного на Сирського? Як ставитись до нового головнокомандувача? На Воткінському заводі стався потужний вибух. Жителі регіону вчора ввечері 7 лютого опублікували кадри, на яких видно вогняний гриб, який підіймається недалеко від Ижевська. Очевидці просто шоковані побаченим. Коментарі говорять самі за себе. Що ти говориш? Тут взорвалось? Завод якийсь чи? Автори відео допускають, що вибух стався на полігоні Воткінського заводу в селі Ягул, розташованому за 12 кілометрів від міста. Відразу після потужного вибуху місцева влада заявила, що інцидент відбувся через планові випробування. Тільки от вони не пояснили, через планові випробування – за планом чи не за планом. Глава Удмуртії заявив, що на території республіки жодних надзвичайних ситуацій не було. У службі 112 також кажуть, що це планові випробування ракетних двигунів. Сам завод знаходиться більш як за 1100 кілометрів від Москви. І відомий тим, що виробляє боєприпаси для ракетного комплексу «Тополь-М». А це ніщо інше, як хвальона російська ядерна зброя. До того ж, з 2006 року на цьому заводі було запущено серійне виробництво гарно відомих нам ракет «Іскандер-М», якими ворог постійно нас обстрілює. В місцевих пабліках розгорілась дискусія, що могло статися на заводі. Люди просто бояться, що їм загрожує небезпека, якщо вибух напряму пов'язаний з ядерною зброєю. Деякі звинувачують в цьому Україну та вимагають натиснути червону кнопку. Далі цитую. Хахли уничтожили Тополь-М. Это уже красная линия. Враг нанес удар по ядерным силам. Это повод для применения ядерного оружия. Также возможна эвакуация жителей города. С этим шутить нельзя. Кінець цитати. Від чого стався вибух, достеменно невідомо. Влучання чи випробування ніхто не скаже. Російські ЗМІ зазначають, що навіть якщо випробування були штатними, то їхні наслідки штатними не виглядають. Також є інформація і про те, що на заводі 7 лютого, а це буквально перед вибухом, гостював депутат Андрій Ісаєв. Він міг бути запрошеним гостем на випробуваннях у бункері. Втім, ні від нього самого, ні від влади нічого не чутно. Про постраждалих також нічого не відомо. Тепер давайте поговоримо про те, що саме виробляє цей завод. Тополь-М – це герой усіх парадів перемоги на Червоній площі і гордість усієї Росії. Був розроблений у Московському інституті теплотехніки, а випускав ракети саме багатостраждальний Воткінський завод. Сама ракета Тополь-М, в принципі, може знищити велике місто та заразити радіацією значну територію, але Росія в більшості використовує її для ядерного стримування США, як вони самі говорять. Ну і, звісно, щоб Соловйову було чим розмахувати перед усім світом під час своїх ядерних погроз. На знак важливості виробництва і роботи цього заводу його відвідував сам Путін. Перевірити, напевно, чи не брешуть йому, що у Росії є ядерка. Цікаво, що інциденти на Воткінському заводі відбуваються не вперше. Влітку минулого року там же у цеху номер 95 стався вибух. У бронекапсулі, розташованій всередині приміщення, вибухнув якийсь виріб, який, звісно, ніхто не сказав. Через що постраждала виробнича зона. Тобто такі історії на заводі не рідкість. Експерти навіть пояснюють, чому. Так як Росії зараз вкрай необхідні ракети, щоб якнайшвидше задіяти їх проти України, над технологічним контролем ніхто не париться. Є ракета –
Одразу до справи. Практично усі ракети, які виробляються з 22-го року, не проходять належний контроль, а відразу передаються до військ. Як ми бачимо, результат такого підходу видно незбройним оком. Багато ракет, перш ніж долетіти до України, нерідко падають прямо на російські міста і села. То вони й вибухають, як тільки їх випускають, то різко змінюють траєкторію і пікірують кудись у поле. Коротше, контроль нульовий. Прикладів того, що якість та надійність російських ракет погіршилась за останні 2 роки, безліч. Тому дізнатися, що ж насправді сталося вчора на Воткінському ракетному заводі, майже неможливо. Але припустити ми завжди можемо. Сили оборони Півдня України повідомили про наслідки нічної атаки дронів «Камікадзе» на Одеську, Миколаївську та Вінницьку області. Ворожий наліт тривав понад 5 годин. Захисники неба сьогодні вночі результативно відпрацювали по більшості дронів під час обстрілу Одеси, зазначає керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Однак атака все ж таки спричинила руйнування. У місті є влучання у цивільну інфраструктуру, ударом дрона було пошкоджено недобудовану багатоповерхівку. Також окупанти вдарили по навчальному закладу, там пробитий дах та вибиті вікна. Під час атаки постраждали 2 патрульних поліцейських, які поспішали на місце для надання допомоги. Але під час повторного вибуху отримали мінно-вибухові травми. Українські військові стверджують, що метою атаки в Одесі став коледж, який і отримав пошкодження. Нагадаю, що росіяни часто виправдовують свої терористичні удари по дитсадкам, школам та лікарням тим, що там нібито перебувають наші військові. Ворог бив вже вдруге за останню добу і по Миколаєву. Росіяни влучили по цивільній інфраструктурі, пошкоджено житлові будинки, промисловий об'єкт та спортивно-оздоровчий комплекс, повідомляють надзвичайники. Інформація щодо постраждалих не надходила, каже мер міста Олександр Сенкевич. За його словами, пошкоджень зазнали більше 20 житлових будинків, приватні та багатоповерхові, а також офісні приміщення, приватне та комунальне підприємство. Вогнеборці всю ніч працювали над тим, щоб загасити пожежі. На Вінниччині уламки збитих дронів впали на об'єкт інфраструктури, там почалась пожежа, але на ранок вогонь був ліквідований. Постраждалих немає. Також сьогодні вранці російські терористи обстріляли місто Селидове на Донеччині. Під удар потрапило житлове приміщення, а поряд із приватним сектором, куди також прилетіло, знаходяться багатоквартирні будинки. В результаті ракетної атаки одна людина загинула та 7 отримали поранення, серед яких 6-річна дитина. Постраждалі, за даними Донецької прокуратури, були у своїх будинках, коли окупанти завдали удару. Померла жінка 50 років, яка працювала сторожем, а під час обстрілу опинилася на роботі. Її тіло дістали з-під завалів, втім врятувати не вдалося. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що ворог сьогодні завдав по Україні чергового обстрілу шахедами. За їх даними, у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей вдалося збити 11 із 17 шахедів, що запустили росіяни. Нагадаю, що напередодні по Україні було завдано нового комбінованого масованого удару. По нашим містам летіло понад 40 ракет і 20 ворожих дронів «Камікадзе». У Києві під удар потрапив 18-поверховий житловий будинок, під завалами якого загинуло 4 людей. Ще одна людина загинула у Миколаєві. Сьогодні місто знову зазнало обстрілу. Фронт може валитися, якщо армія не отримає підкріплення та боєприпаси. Про це повідомляє The Washington Post із посиланням на українських військових. Солдати-командири розповіли журналістам, що особливо бракує піхоти. Подекуди підрозділи забезпечені нею лише на третину. Натомість кількість новобранців не вистачає, вони погано підготовлені. Тому більшість військових в окопах психічно і фізично виснажені. Видання наводить слова Олександра, командира одного з батальйонів. Цитата. Їх треба кимось замінити, їх ніким замінити. Тому вони сидять там довше, їхній бойовий дух падає, вони хворіють або отримують обмороження, вони вичерпуються, їх немає ким замінити. Фронт тріщить,
фронт розвалюється. Кінець цитати. Очевидно, росіяни намагаються скористатися ситуацією і дедалі активніше наступають по всіх напрямках. Зокрема, різко погіршилась ситуація в Авдіївці. За даними Генштабу, за минулу добу окупанти здійснили 92 атаки. Із них близько третини припало саме на Авдіївку. Ворог намагається оточити місто. Українські воїни стримують загарників. Ті йшли на штурм у самому місці, а також в районах Новобахмутівки біля Невельського та Первомайського. Пекло також на сході. Командувачу напрямком Олександру Сирському довелося терміново їхати під Бахмут. Там окупанти намагаються прорвати оборону ЗСУ в районі Часового Яру. На штурм йдуть малими групами під підкриттям дронів та артилерії. При цьому постійно застосовують дрони-камікадзе та засоби РЕБ. Сирський провів низку нарад, на яких обговорив імовірну тактику дій противника та варіанти подальшого розвитку бойових дій. У підсумку генерал прийняв деякі рішення, цитую, зокрема щодо зосередження основних зусиль на загрозливих напрямках та застосування маневру вогневими засобами. Водночас є і позитивні новини неподалік Авдіївки. Бійці одного із механізованих підрозділів знищили російський ударний вертоліт К-52. Ворожий алігатор з екіпажем підбили із ПЗРК. У командуванні УСУ в Таврія уточнили, що гвинтокрил, цитую, удобрив ґрунт на Авдіївському напрямку. Кінець цитати. Тим часом росіяни просуваються в районі Куп'янська. З'явилася інформація про те, що окупаційні війська зайшли у Синьківку. Про це детальніше розповів мій колега Василь Пихньо. Куп'янський напрямок. На жаль, є дані про те, що ворог зайшов до Синьківки на першій осі вулиці з північного заходу Синьківки. Тут, власне, є незначні просування, є дуже інтенсивні бої. Це те, що по Куп'янщині, це те, по що тих ресурсах, які росіяни мали доволі в значній кількості на цьому напрямку. По інших куп'янсько-сватівських рубежах більш-менш стабільна ситуація. Дуже складно зараз на Лиманському фронті. Триває ось цей тиск 25-ї, коли не помиляюся, російської дальньовосточної армії. Вони, власне, тиснуть на Терни і нижче до Торського. Ось 21-ша, 63-я бригада, 21-ша вища, 63-я нижче, південніше, вони отримують ці пекельно складні рубежі, от просто пекельно складні. Тут зустрічна така ситуація відбувається. Десь росіяни мають просування, десь наші бійці отримують позицію. От ви можете побачити, що за останній час на мапі Deep State в цьому районі Ямполівки, на схід від Ямполівки, відбулося розширення сірої зони. Натомість бік Тернів, вчора з'являлося відео з незначним просуванням росіян, але все це такі, направду, зустрічні бої, які доводиться стримувати, ну просто тут неймовірно шалений тиск чиниться на наші підрозділи. На цьому тлі з різкою заявою виступив Джо Байден. Він розлютився через те, що Сенат провалив законопроєкт щодо безпеки кордонів, який дозволив би розблокувати понад 60 мільярдів доларів допомоги Україні. Президент США наголосив, у той час, як Путін наступає на п'яте, союзники відступають. І це при тому, що в Україні дедалі менше зброї та боєприпасів. Цитую. Сполучені Штати розглядаються як важлива нація. Якщо США відійдуть від подій, що станеться? Що тоді станеться на Близькому Сході? Тайванська протока? Що станеться в Азії? Що станеться з Україною? Кінець цитати. ЗСУ бракує не лише артилерійських снарядів, а й засобів ППО. Про це заявив координатор Радбезу Білого Дому Джон Кірбі. За його словами, українські командири змушені дуже ретельно розподіляти боєприпаси, адже запаси зменшуються. Процитую, росіяни про це знають і тому продовжують атаки безпілотниками та ракетами, щоб змусити українців втрачати засоби ППО, які і про це їм відомо, зараз не поповнюються. Кінець цитати. Втім, надія ще є, Сенат США спробує ще раз проголосувати за допомогу Україні 60 мільярдів. Цього разу розглянуть чистий законопроєкт, не прив'язаний до міграційної реформи в США. Тим не менше, можемо припустити, що американська демократія дала збій. США на чолі з Байденом втрачають лідерство у допомозі Україні. В той час, як тамтешній пропагандист Такер Карлсон поїхав до Москви брати інтерв'ю у Володимира Путіна. У Дніпрі поліцейські влаштували бунт. Вони виступили проти переведення до штурмової бригади «Людь». Пояснили тим, що окопи – це не блокпости.
Представників батальйону поліції особливого призначення намагався переконати заступник начальника головного управління Нацполіції області Володимир Богоніс. Однак дискусія пройшла на підвищених тонах. Полісмени емоційно заявили, що їх конституційні права порушують. Давайте поглянемо, як це виглядало. Ви входите в сили оборони. І Конституція каже, ми залучаємо сили оборони, а не конкретно Васю Купки. Ще раз вам кажу. Ви входите в силу в структуру оборони? Або поліцейські? Або не поліцейські? А де написано в Конституції або поліцейські, або не поліцейські? Що нам написано? Що поліцейські що? Приймає рішення, що я тут хочу, тут не хочу, тут буду, тут не буду. Тут буду захищати, тут не буду захищати. Так у вас так і виходить. У вас так виходить. Я у нас виходить. Ти пішов. Это що таке? А як інакше має? Однак не обійшлося і без пропагандистських тез. Під час емоційної перепалки один з копів згадав Революцію Гідності. Він завів мову про строковиків, які там загинули по інший бік барикад. Називав їх 18-річними хлопчиками і запевняв, що з боку МВС загинуло не менше людей, аніж серед мітингувальників. Давайте послухаємо. А скільки із батальйона? З Майдана пацану поїде, а ти? Ти не скажеш їм, що вони не герої були, стояли? Хто іменно? Те 18-летние мальчики, которые убивали вот там, которые были срочниками, пацаны, которые гранатами вот там закидывали после Верховной Рады. 107 человек, а те, которых убивали, да? 107 человек, да? Что 107 человек? 107 человек, которые мы дали. Со стороны милиции меньше или что? На інцидент уже відреагувало керівництво Нацполіції. Заступник голови Олександр Фацевич не натякнув, що випадок у Дніпрі поодинокий. Мовляв, поліцейські від першого дня повномасштабного вторгнення стали на захист України. Цитую. Щодо відео, яке розповсюджується у соціальних мережах про полк особливого призначення у Дніпрі, керівництво Національної поліції будуть з'ясовані усі обставини та прийняті відповідні рішення. Кінець цитати. Тим часом за Володимира Богоноса заступився колишній начальник поліції Кам'янського Сергій Лукашов. Він зауважив, що на відео той спілкується з колишніми беркутівцями. Мовляв, не дивно, що на адресу Богоноса лунали образи, адже той був на Майдані по іншу сторону. Цитую, Богоніс – бойовий поліцейський, який дійсно воював в 14-15 роках, прийшовши в поліцію після Майдану. І він спроможний особистим прикладом провести за собою людей. Кінець цитати. Тим часом керівництво Нацполіції розібралося в ситуації і ухвалило радикальне рішення. Полк особливого призначення у Дніпрі розформують. І всі підуть у штурмову бригаду «Лють». Тих поліцейських, які відмовляються, звільнять і вручать повістки. Про це розповів заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Послухаємо. Ми сьогодні маємо завдання збільшення штатної чисельності бригади, штурмової бригади «Лють». Ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони. І ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з поліцейських поліції особливого призначення. Це Кремінь, це самі підготовлені на сьогоднішній день поліцейські Національної поліції. Вони мають бути взірцем. Вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським. Нагадаю, що від початку великого вторгнення в МВС почали формувати штурмові бригади. Їх назвали «Гвардією наступу». До неї увійшов у тому числі підрозділ «Лють» – це бригада Нацполіції. Також є, до прикладу, бригада прикордонників під назвою «Сталевий кордон». Основу підрозділів склали добровольці та ті, хто має досвід активних бойових дій 14-15 років. Тож не варто судити по одному інциденту в Дніпрі про всіх поліцейських у складі Сил оборони. Напередодні другої річниці повномасштабної війни резонансний епізод стався на Івано-Франківщині. У Космачі місцеві жительки оточили представників ТЦК та протестували проти мобілізації їх чоловіків. Основним аргументом було те, що в Україні буцімто офіційно не оголошена війна. Позвоніть президенту, скажіть йому, що в нас війна не оголошена. І не оголошена. Хорошо, що за хорошо?
Тому передував інший інцидент. Жителі Космача перекрили дорогу і шукали в автівках людей, пов'язаних із ТЦК. Під час сутички побили жінку, назвавши її навідницею військкомату. Також постраждала 6-річна дитина. Медики діагностували у дитини гематоми та забої, а в жінки струс головного мозку. І знову тривога. У Білгороді лунає сирена. Місцева влада попередила мешканців про загрозу ракетної атаки. Жителі Білгорода шукають по місту укриття. Погляньте на цю атмосферу. Невдовзі після оголошення тривоги в місті пролунали потужні вибухи, а в небі з'явилися сліди, схожі на наслідки роботи ППО. Жителі Білгорода стверджують, що чули щонайменше 10 вибухів. Тим часом так звані російські воєнкори почали публікувати відео роботи ППО окупантів. Кажуть, місто відбуває потужну атаку. Подивимось. Бахкають нормально. Як тільки все стихло, російське Міноборони вийшло зі звітом. У Шойгу заявили, що нібито збили 8 реактивних снарядів РСЗВ «Ураган» і 4 ракети «Вільха». Мовляв, усі запущені по Білгорщині цілі перехоплені. В атаці традиційно звинуватили Україну. Напоки окупанти намагалися збивати ракети, жителі Білгорода ховалися де могли. Безпечних укриттів не знайшли, тому вирішили сидіти просто неба, спершись на бетонні блоки. Тільки погляньте, як це виглядало. І хоча Міноборони РФ заявило про збиття усіх ракет, губернатор Білгородської області Гладков зізнався. Без прильотів не обійшлося. Цитую. У селі Гостищеве Яковлевського міського округу через прильот в районі залізничного вокзалу сталося провисання контактної лінії. На шляху прямування зупинено поїзд Білгород-Санкт-Петербург. Кінець цитати. Зауважу, що це вже другий обстріл Білгорода за день. Внаслідок першого поранень зазнали 5 осіб. Губернатор заявив, що постраждали мешканці села Ржевка, що неподалік горизвісного Шобекіна. Причому, судячи з повідомлення Гладкова, поранені хапали руками нерозірвані боєприпаси, що впали на землю. Через це дехто у важкому стані. Нагадаю, що за версією окупантів село обстріляли з РСЗВ касетними снарядами. Натомість самі загарбники щодня скидають бомби на українські міста та влаштовують ракетний терор. Найбільше страждають прифронтові регіони. Наприклад, сьогодні ворог вдарив по Кураховому, що на Донеччині. Один зі снарядів влучив у будівлю готелю. Через це виникла пожежа на третьому поверсі. На місце оперативно прибули пожежники і загасили вогонь. Впевнені, ворог відповідатиме за всі скоєні в Україні злочини. Ми ж будемо інформувати вас про події на фронті та вибухи на території РФ. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі. Дякую, що дивитесь. До зустрічі.